Радио НВ. На пив вечер. На радио НВ. Михайло Шаманов. 16 години 5 хвилин Ви слухаєте радіо НВ. З вами я. мене звати Михайло Шаманов. Як я обіцяв, зараз поговоримо за. Сергієм Фурсовим інвестиційним банкіром про останні економічні ініціативи Зеленського, про можливу співпрацю з міжнародним валютним фондом, про курс гривні, про майбутній уряд, про економічні ініціативи українського парламенту. Добрий день, пане Сергію. Давайте спочатку поговоримо про от нові заяви Зеленського ініціативи про земельну реформу, яка буде вже проведена, нібито в 2019 році, тобто в цьому році, каже Зеленський в Тур, в Туреччині. Ну, це дуже приємна заява, насправді, яку напевно варто називати справжньою не перемогою. Не всім, мабуть, приємна. Ну, не всі, мабуть, бо так багато людей заробляють в поточному стані, коли є сірий ринок, де як процвітає корупція, де агрохолдинги можуть віджимати селян просто тому, що немає справжнього ринку, і селян нікуди діватися, і вартість землі занижена. Тому це чудова новина, насправді так знаєте, мораторій вже 17 років, а зараз він сказав і почав лунати відразу голоси. Ми не готові, ми не готові. 17 років мораторій. Що ви хто, хто до чого не готовий? Щоб запустити ринок землі, потрібно просто прийняти закон про обіг сільхосподарських земель. Це цілком реально зробити до кінця року, в двох читаннях, тобто не проблема. Головне, щоб політична воля не зникла, поки там запускається парламент і так далі. Тут є ще питання в іншому. кажуть чудово. Ну тобто, там якщо запрацює ринок землі, якщо буде а, там реєстр, кадастри, все інше, але є ще судова система, яка теж недореформована, і це означає, що там рейдерські захоплення, зміна власника це теж небезпека. Так це небезпека, але вона існує зараз. Ну тобто, давайте уявимо, що в 90-ті роки ми приходимо, і кажемо: дивіться, в нас немає верховенства права, не будемо запускати ринок нерухомості в Києві. Ну і в Україні загалом, не будемо. Ви пам'ятаєте, скільки коштувала квартира на Хрещатику тоді? 30 тисяч доларів. Зараз скільки? мільйон доларів. Те саме буде з землею. От і все. Тому насправді це не причина відсутність верховенства права. Бо чому зараз насправді так багато рейдерських захоплень? Бо є цей сірий ринок, де продається корпоративні права на землю, де там нічого не зрозуміло, і потім цим користуються і віджимають землю назад, бо сірий, не світло. Коли є ринок, коли є світло, коли це все прозоро, набагато менше у вас виникає тих самих рейдерських захоплень, насправді. Тому це не причина не впроваджувати ринок землі, тому що. То нема верховенства права. І що? А зараз також немає верховенства права. Кому це допомагає? Верховенство права треба, щоб воно було. Це найбільша проблема в Україні. Відсутність верховенства права. Але це не означає, що поки там Ахметов не сидить, не треба робити ринок землі. Такого не має бути. Так це неправильно. Е, от і все. Плюс ви знаєте, коли люди вимагають верховенства права? Коли вони багаті. От чим багатше люди, тим більше їх хвилює вже не тільки там наявність, що попоїсти на обід, а верховенство права, справедливість, ось такі питання. І ринок землі зробить людей і на селі, особливо на селі, і загалом в Україні багатшими. І вони ще більш ще більш завзято будуть вимагати верховенства права. Тому насправді ринок землі це крок до наближення нас до верховенства права, яке ми можемо сподіватися, колись буде як в Британії. Але знаєте, знову ж таки, я зараз буду грати адвоката диявола про те, що багато земля це останнє багатство, яке зараз є в Україні. Якщо продамо все, це от там здача, зрада державних стратегічних інтересів України, все інше, я зараз не граю Ляшка так не тільки він каже. Добре, але дивіться, по-перше, земля належить людям. Це їх приватна власність, і тільки 5-10% людей бажають продати. Тобто не буде масового продажу землі, тому що не бажають люди продавати. Просто е, ті селяни, які зараз володіють паями і не бажають продавати, а отрим, будуть отримати більше арендної плати через те, що вартість землі буде збільшуватись постійно. Вони зможуть приходити до своїх е, е, там, агрохолдингів чи фермерів, які в них ранують, дивіться, ну вона коштувала 5 тисяч доларів вже. Давай. Це Давай мені нормальний відсоток. І це буде відбуватися. А по-друге. Ну, дивіться, ну, про... якщо ви продаєте землю, і ж ніхто не вивозить. Якщо ви продаєте банк в Україні іноземцям, що відбувається? Вони приходять і тут слухаються Національного банку. Бо держава-регулятор, держава встановлює правила. Навіть якщо б якийсь відсоток землі купили іноземці, хоч. ну Куплять, не куплять, це така справа. Нас лякають цими китайцями, якісь арабами, не бачать цих арабів, не бачать китайців. Але принаймні, навіть якщо що зміниться, вони будуть в Україні вирощувати на українських землях продукцію і продавати. Те саме, що робить зараз український там, Бахматюк, Касюк, те саме буде. Яка різниця? Це буде українські. Державні дотації, вони будуть отримувати. Е, ну я сподіваюся, ні. Ну, в тому -то справа. А по-друге, якщо навіть прийдуть іноземні інвестиції в землю, да, то, значить вони принесуть собою нову якість менеджменту, е, нові технології. Це більше вражайності, більше доходів бюджету, більше підтримки гривні, бо експорт збільшиться. І плюс ще одна така річ: насправді в нас зараз чорноземта якість падає постійно, тому що немає володарів. Ну, справді люди орендують, орендар Ну так собі ставиться до землі. І в результаті за час мораторію дуже. Ну, немоє не шкода. Так, да, да, можна рапс сіяти кожен рік. І коли будуть власник, коли справжні власник, то тут буде трошки інше питання, трошки інше відноситись. Тому я дивіться, от ринок землі не збільшує жодних ризиків, які зараз є, просто фізично не збільшує. Але він робить людей багатшими, робить систему більш ефективною і призводить з одного боку до зростання ВВП, суттєвого зростання через зростання інвестицій, через доступу тих же, наприклад, фермерів до кредитів банківських, вони ж можуть, коли земля в земля яка їм належить піти в банк і взяти під неї кредит. І нормально, так. А зараз вони не можуть цього зробити, бо банк не може забрати цю землю. І знаєте, от поки там банкам не, не дозволяють забирати квартири, в нас не буде іпотеки. Те саме тут. Ніхто не буде кредитувати фермера якось ризикованого, якщо не буде можливості отримати його землю під щось. Тому це допоможе всім насправді програють Ну популісти, бо які паразитують на цій системі роками, програють агрохолдинги Але так. 50-50, бо в довгостроковій перспективі виграють насправді. Бо це знову ж таки капіталізація компанії і так далі. Вони куплять певний відсоток землі, і їм в далекій перспективі буде добре. Але зараз вони будуть вимушені більше платити селянам. Тобто це в мінус. І програють ті всі чиновники, які сидять на корупційних схемах. Продовжую грати адвоката диявола. Щодо того, ось землю скуплять великі агрохолдинги, це означає е, катастрофу для дрібних фермерів. Е, дивіться, що зараз заважає великим агрохолдингам? Нічого е, зараз. 600 тисяч гектарів контролює Бахматюк. Йому щось стримує відсутність ринку землі? Ні, взагалі не стримує, навпаки. Це їм допомагає, тому що вони володіють ресурсами. більше ніхто тобто Зараз ці 600 uh, тисяч гектарів чи, Бахматюка, вони в оренді, по суті. Так, да, в оренді, але яка різниця? Ну, тобто Це ж не маленький фермер потім приходить до Це Бахматюк працює. Зараз нічого від цього. Ну, тобто Це не допомагає фермерам і, і все. Плюс, ви ж є певні обмеження, які варто встановити. Це обмеження на концентрацію. Скільки землі може бути сконцентровано в одних руках? Це розумні обмеження, бо ми маємо боротися з монополією. Монополію це погано для будь-яких ринкових відносин. І до речі, якщо ми ставимо, що ми маємо максимізувати вартість землі, також конкуренція допомагає. Тому ми просто кажемо, що не більше певного відсотка в ОТГ, не більше певного відсотка в області, не більше певного відсотка по країні. Там пов'язані особи можуть володіти все. І насправді ви можете встановити там відсотка чи відсоток від всієї землі, і це буде набагато менше, ніж зараз контролюють великі агрохолдинги. В Україні багато сільськогосподарської землі. В Україні знайдеться місце і для фермера, який фокусується на тому, на що не цікаво агрохолдинга, або не буде е, якісь ягоди, грибочки вирощувати агрохолдинг. Він буде саджати пшеницю, кукурудзу. Для нього е, цікава масові культури, так, так масові так. Так. культури де, там, де треба мати багато, бо там ефективність розпочинається десь з 10 тисяч гектарів. Бо тобі треба купити один жандір, який коштує там, 500 тисяч доларів, і запускати його. Якщо ти володієш 100 гектар, який джаженір, ти його ніколи не окупиш. Тому фермери фокусуються на певному сегменті. Вони зараз чудово себе почувають, ці фермери. Ож, ну, і Інші ягоди вони, вони в Європу поставляють, ми знаємо, скільки це коштує, Суниця та сама. Шалені кошти, насправді. І вони в шоколаді. І вони будуть фокусуватися на цих маленьких сегментах. І жодної агроходу, воно не цікаво. Йому цікаво взяти там 50 тисяч гектар і фігачити там пшеницю. Нехай вони на цьому будуть зароблятися. Зараз вони ж якось там впораються, сегментуються, фермери своїм займаються, агрохолдинги своїм. Ще знову ж таки продовжую грати адвоката д'явола. Продавати чи не продавати кажуть, не потрібно продавати іноземним компаніям тільки ринок всередині України. Це правильно чи ні? Е, неправильно. Ну, знов-таки, нехай обирають, просто на що впливає це. Е, це впливає на вартість землі. От зараз, якщо ви селянам, які володіють паямою, було 7 мільйонів людей. 7 мільйонів людей на початок мораторію, Мільйон вже вмер. І не зміг розкритатися не змог правом власності. Зараз 6 мільйонів людей. От ви прийдете до цих людей і скажете, дивіться, ми не баж... непокоїмося, що прийдуть якісь китайці, і вивезуть український чорнозем на місяць. Тому ви будете ваша земля, ваш актив, ваша власність буде коштувати не 3 тисячі доларів, не 10 тисяч доларів, а 3 тисячі доларів. От прийдіть і поясніть це людям. Е, по, ризики іноземців. Ну які ризики? Ну, вони прийдуть і будуть вирощувати тут в Україні. Будуть конкурувати. Так, це погано для українських агрохолдингів. Тому українські агрохолдинги роблять все, щоб не було іноземців. Бо вони не бажають конкуренції за землю. Але для України загалом, для власників землі, конкуренція це є добре. Чим більше конкуренції, тим краще. А Хто буде вирощувати пшеницю, дядя Вася Бахматюк, да, умовно кажучи, український олігарх чи іноземна нормальна компанія? Яка мені різниця як платнику податків в Україні? Хто більше буде платити податків, той краще, нехай вирощує. Хто буде ефективніший, той нехай. Нехай вони конкурують і нехай переможе сильніший. Тут вже пишуть нам в вайбері а, землю не вивезуть, цитуємо в оригіналу, землю не вивезуть, то це правда, тільки за час, вони її уб'ють, наприклад, рапсом. Ну, мені здається, про це казали, про те, що ну, а, а, чим вони зараз займаються в оренді <laughs> да. земля. Дивіться, якщо ви купуєте якийсь актив, вам не вигідно його вбивати. Бо, власне, ви витратили якісь гроші, і ця земля має коштувати з кожним роком більше, а не менше. Якщо ви його вб'єте, ви що? Свою власну інвестицію вб Ніхто так не робить. Ніхто при розумі при тямі так не робить. І несправді, її не буде робити. Ну, знову ж таки, тому що арендар так може вбивати вашу землю, бо йому 5 років і далі байдуже. А будь-який іноземець, який рахує кожну копійку, а вони рахують кожну копійку. Дуже часто, на відміну від українських там, підприємців, так, ніхто не буде вбивати власний актив. Бо коли ви купуєте землю, ви зацікавлені в двох речах, щоб вона вам приносила постійний прибуток. Тобто вона не має простоювати, вона має працювати. Тобто вам, якщо ви самі не займаєтесь, вам треба знайти когось при тямі, доброго фермера, який буде орендувати. І друге, вам треба, щоб ця вартість землі збільшувалась, постійно збільшувалась. Це природній процес, і ви не будете вбивати власний актив. Якщо ви кажете про прогрес, якщо такий ринок землі відкриється, в майбутньому можна казати про Україну як все-таки аграрну країну в, в доброму сенсі цього слова. Ну, дивіться, про нас вже можна казати, що ми аграрна країна, ми деяким позиціям в європейських лідерах. Просто це сировина. І не, я не думаю, що це добра думка бути лідером в сировині. А існує все-таки квоти, та, які ми можемо та, постачати. Ну, ми ж квоти в Європа, а на світ немає квот. Тобто це... Питання не то, до, нехай воно розвивається, нехай збільшується додана вартість. Отже, в чому проблема. Бо ця пшениця, і рап, це додана вартість така собі. Треба поглиблювати. Треба робити мільярацію, наприклад. Так? А хто буде робити мільярацію на орендованих землях? Ну, ніхто. Треба вирощувати, наприклад, щоб були виноградники. Але ви будете саджати виноград, якщо через п'ять років вашу землю можуть забрати? Не будете, бо, бо що це до, він тільки виросте через п'ять та років. Цих. Так. І тобто ринок землі призведе до збільшення цієї доданої вартості. І аграрний сектор так чи інакше буде вагомою часткою українського ВВП. Просто сучасна економіка така, така що ну, не аграрний сектор має займати в. Мати... Важливу частину для взагалі економіки України країни не має бути це технології, це сектори з інформаційними технологіями, це сфера послуг. До речі, тому оце набагато важливіше, ніж щоб аграрії там рулили Україну, але Треба, щоб цей сектор був ефективним і йому не заважало розвиватися. Це важливо. Далі вони зробляться самі. Якщо просто пояснити, то тобто в Україні варто продавати, наприклад, не зерно, а макаронні вироби до Європи. Ну якщо так, ну дивіться, буквально... я не, ну, якщо зерно, то я не вірю, що можна завалювати когось макаронні вироби. Ну, чесно, просто треба ну, дивіться, зараз курятина так. Чому нема свинини, наприклад, чи так багато, чи говядини? Довго, довгий процес. Знову ж таки, вам потрібні інвестиції на довгий термін. Для цього потрібно бути власником. Тобто там просто інший підхід для того, чому курятина так швидко розвинулась в Україні. 46 днів живе ця курка. Дуже швидко обертається. Ви вклали все, там, можливо, не так це дорого, як якийсь ангус за тисячу гривень за шматочок. Але дуже швидко обертається і це вигідно. От поки що ми сконцентровані на такому швидкому аграрному виробництві. Ви знаєте, я зараз просто згадую історію. Перша світова війна і Австро-Угорщина купували у, у Сербії вони гусятину. І там стався врешті, конфлікт. І вони сказали, причому для потреб армії. Вони купували, і потім Там вже заводи австро-угорські виробляли з цього консерви. Вони сказали, все, ми не будемо вас купувати. Солдати залишилися голодними. А сербія побудувала кілька заводів і почала продавати консерви по всій Європі. Таким чином серби виграли, а Австро-угорщина ні. Економічно я маю на увазі. Ну, до речі, ми маємо єдиний там приклад е, е, працюючого протекціонізму. Як ми стали найбільшим виробником масла олії олі, соняшникової? Це ще там в х заборонили там, зворобили невигідним експорт саме соняшника. Його почали почали переворобляти в Україні, переробляти. І зараз ми найбільші постачальники соняшникової олії в світі. Олі, в світі. Чудово. Ну, плюс-мінус? Ми продовжимо наш ефір після реклами. і Новин. Я нагадаю, що на студії Сергій Фурса інвестиційний банкір. Ми зараз говоримо про економічні ініціативи Володимира Зеленського. Поговоримо що про співпрацю з міжнародним валютним фондом, про курс гривні, майбутній уряд. Ви також можете долучатися. Телефони ефіру 044 237 0353 або пишіть нам у Viber 067 670 2057 Але все це після реклами і новин. Піввечір на радіо НВ. 16 година і 25 хвилин слухаєте Радіо НВ. З вами я мене звати Михайло Шаманов. Нагадаю, що у нас в гостях Сергій Фурса інвестиційний банкір. Зараз говоримо про економіку. Ще одна ініціатива була у Туреччині. Зеленський озвучив, що він готовий легалізувати ігорний бізнес, але це буде на чорноморському узбережжі і поки що у п'ятизіркових готелях. Дивіться, в мене взагалі є мрія, щоб ми десь під Одесою створили український лас-вегас. Лас да. Я давно там вже все пропагую, тому так чи інакше, мені це подобається. Е, просто за насправді, як ми казали до цього про сферу послуг. Сфера послуг це зараз основне. Люди в Європі, переважно в інших частинах, працюють чим далі, тим менше, в них більше вільного часу і вони бажають витрачати ці свої гроші, які в них є. Ми бачимо те, що зараз в Києві як багато іноземців стало. Вони приїздять в Київ, тому що тут смачно, дешево. І красиві дівчата. Вибачте, зараз це не сексизм. але секс-туризм також є одною з причин. Тому під Одесою побудувати Лас-Вегас було б доброю ідеєю. Стосовно локалізації, взагалі, азартних ігор – це правильна ідея, бо. Ну, ми входимо по нашим містам, ми бачимо, скільки тут стоїть всіх. Цих... От в цьому і питання. якщо легалізувати там, потрібно зачинити ці. Е, е, потрібно легалізувати ці, бо зачиняти цих не працює. Бо коли вони тут е, дивіться, пам'ятаєте до 2009 року, поки Юлія Володимирівна не прикрила це все. Е, в нас були легальні всі ці речі. Їх було набагато менше. Вони платили податки. Чому їх було набагато менше? Бо це не так вигідно, коли ви платите податки. Там високі податки зараз їх просто на кожному куті. Вони платять в бюджет нуль. Вони платять ж такими прокурорам. Ті їх прикривають. І комуналку. Ну, ну, в, якщо, якщо то... в результаті ми отримаємо мінус в бюджет і шалену корупцію, бо там тіньові потоки йдуть. Тому легалізувати треба все насправді. Так, добра ідея в п'ятизіркових готелях, українська Лас-Вегас це є моя, там, моя ідея і так далі, за якою готовий битися і так далі. Але е, з точки зору економіки потрібно взагалі легалізувати гральний бізнес, бо воно є. Бо воно є, воно не платить податки, воно стимулює корупцію. Міжнародний валютний фонд нарешті дійшли. На вашу думку, чи буде співпраця? Я розумію, що зараз Міжнародний валютний фонд чекає формування уряду, перш за все, хто буде прем'єр-міністром. Які умови можуть з'явитися вже восени? Дивіться, ніяких жодних умов восени не з'явиться. Бо... У нас дійсно буде нова програма структурних реформ, яка просто буде повторювати стару програму структурних реформ, яка діяла в Україні з 15 по 18 рік. Ми там багато чого саботували, виконували її так раз по раз, і там залишилося дуже багато невиконаного. Оце те, що там залишилося, ми будемо виконувати зараз. Ну, наприклад, деякі кажуть, що от якщо заговорили вже про ринок землі, це це ж нібито вимога МВФ була про ринок землі. Можливо, зараз вони... Там е, закри... відкриють одне око на ринок з землі, натомість закриють про тарифи. Тобто, можна можна буде щось погратися з тарифами. Я, я думаю, так можуть думати люди з команди, але так не працює. Ну просто не працює. Е, тому тарифи мають залишатися ринковими. Це позиція МВФ нікуди не піде, не тому що вони так е, бажають, щоб українські пенсіонери щось там платили. Тим паче, що вони самі кажуть, що субсидії потрібні, і українські пенсіонери в результаті мало що платять, насправді. А зараз платять дуже часто менше, ніж платили до підвищення тарифів, саме завдяки субсидіям. Вісі МВ працює по всьому світу. І є там країні невдахи, а двійшники, такі, як Україна. Їх там 20-30 в даний час, де є програма МВФ. Якщо раптом МВФ відмовиться від своєї ключової вимоги, причому вона диктується не бажанням когось в керівництві МВФ. Це здоровий глузд, це потрібно для, для бюджету українського для української економіки. Якщо вони відмовляться зараз, ну по-перше, це буде не корисно для української економіки. Це знов спричинить певну кризу в майбутньому. А по-друге, прийде до них Замбія, прийде якась там Аргентина і каже, слухай, ну ти Україні дозволила. А що, ми чи ми гірше що, чи що? І почнеться такий головний біль. Розуміючи про цей головний біль, МВФ просто не буде відмовлятися від е, своїх зобов'язань. І треба розуміти, що немає такого жодного бажання МВФ. Є здоровий глузд. І економічна теорія. От вона працює, як знаєте, як Уляна Супрун приходить і каже про нау наукові речі, які наукою доказані в усьому світі. Немає якоїсь української раси, яка лікується окремо. Нема законів медицини, фізики, які в Україні не працюють, але чомусь працюють у Польщі. Те саме з економікою. Тому нічого там нового і прибирання там не може бути, бо прибирання. Двічі, ми раніше відтермінували той самий ринок землі. Але ну, це здоровий глузд, його потрібно вводити. Те саме по іншим умовах. Вони потрібні. Це не тому, що МВФ хоче чи не хоче. МВФ взагалі бажань своїх власних нема. Вони бачать економіку України і бачать, що потрібно для того, щоб економіка нормально зростала. Ну тобто все одно МВФ Порошенко чи Зеленський правила гри, по суті, вони змінювати не будуть. першої реформи, потім гроші. Так, бо довіри нема. І, і до нової команди, зокрема, ну давайте. Хто що таке нова команда? Вони досі не зрозуміли. Я думаю, як і ми. Тому до України загалом довіри немає. Але, Але чому тоді для них важливо хто буде прем'єр-міністром? Ну, диві дивіться, для них важливо так само, як і для нас важливо. Так? Щоб розуміти, хто це буде взагалі, що в цієї людини в голові. Чи спрямована вона на реформу, на європейську інтеграцію, на структурні реформи? Чи буде це якісь решала? Так, це важливо для МВФ, бо. Але знову ж таки від прізвища прем'єра майбутнього не залежить чи яка програма буде запропонована. Вони чекають сам факт уряду, щоб коли вони щоб було з ким домовлятися, бо зараз нема з ким хто То все таки. Домовляються не з країною, а з особистістю. Дивіться домовляються з, з тими людь людьми, які представляють владу країни. Ну, тобто вони ж не можуть домовитися з абстрактною Україною. Це як? Це там виходить широкі лани і кричить: Ей, Україна, давай робити ринок землі. Ні, так не працює. Їм потрібні люди, які відповідальні, які за щось відповідають, які можуть взяти на себе зобов'язання. Буде, буде МВФ, власне, нагадувати про завершення антикорупційної реформи, про судову реформу і все інше. Ну, вони ж також з цього а, ну, умовно вимагали, хочуть дуже сильно. Звісно, антикорупційна реформа це ключова в програмі МВФ. Це почалося до, до, до речі, до України вони. Тільки там до останнього часу бавились в дефіцит бюджету. Давайте контролювати дефіцит бюджету, макроекономічна стабільність, е, зважена там політика економічна і далі. Вони зрозуміли, що це не працює, бо крадуть. І починаючи там з початку програми в Україні антикорупційна тези постійно лунала. І антикорупційний суд запустився тільки тому, що МВФ викручував руки. Ми пам'ятаємо, як вони сиділи з Порошенка до 4 утра, щоб там нічого не вписали такого, що не було, бо там намагалися щось вписати. А таке. потім там 4,5 тисячі правок було до, до закону. Так, За, да, і це, це не проекту, працювало. Та... Ну знову ж таки, вони розуміють, як, що таке Україна. Довіри нема жодної, і це провина. Там. це. Результати роботи українських урядів всіх за останні. Реп, там, репутація, да, всіх да, репутація, так. ми Знаєте, як Юлія Володимирівна завжди подає як чесноту, що я взяла зобов'язання, я потім кинула. От молодець. Да? Чудово, тільки після цього завжди для України гроші будуть дорожці, да? бо ніхто не буде довіряти. Бо ви можете взяти і кинути і казати, що це чеснота. В цьому році очікувати Україні, хоча б першого трансу, принаймні як аванс чи ні. Двісі жодних авансів не буде, оскільки умовою буде то можливо, ну бюджет має бути в умову, бо це вересень вже місяць. Напевно, якщо я отримуємо транш, то в кінці року, але тут ключове: Україні не, не, не потрібен саме транш МВФ. Україні байдуже, скільки там буде, 5 мільярдів чи 10. Головне сам процес співпраці. Сам щоб проц... Це дивилися на це і міжнародні інвестори, що, мовляв, Україна співпрацює і ми теж можемо. Да. Чому чому для нас, чому уряд, якщо, як, якщо і бажав би, не, не може відмовитися від МВФ? Бо там Гройсман, там, Яценю, Порошенко це не те, що вони прокидалися з думкою про МВФ. Як добре, що в нас МВФ? Да ні, це МВФ, в них був така. Заважав їм жити, якщо можна сказати, змушував підвищити тарифи. Вони ж не бажали цього робити, але вони розуміють, що без МВФ ми не зможемо пройти. А, пікові виплати по рефінансуванню зовнішніх боргів, Б, просто перекривати дефіцит бюджету. Бо зараз гроші ми завжди, до, до 14 років Україна де могла робити? В Росії і в Західному світі. Росія давала гроші за те, що ти не робиш реформи і просто залишаєшся таким, як є, от як з батьком. Вони там підсадили його на російську підтримку, там 10% бюдж... ВВП Білоруського це російська підтримка. От без Росії він нічого не може робити. Росія завжди давала гроші за це, щоб ми нічого не робили, не змінювалися, залишалися такими, як є. З 2014 року це стало неможливо. В нас єдиний ресурс, це гроші нормальні ринкові гроші, а це Західний світ, або це підтримка МВФ, Світового банку і так далі. І всі ці люди окремо для них маркером є МВФ. От є МВФ, добре, ви адекватні. Може, потім ви подорослішаєте і вам можна буде гратися без МВФ. От дорослих не буде в кімнаті, але все рівно вам можна буде. Але поки що ні, поки що ви не, занад, не занадто дорослі, на жаль. І тому от є МВФ, даємо кредити, все нормально, йдуть інвестиції. Немає МВФ, ой, а щось ви там не те робите. До речі, Позавчора Оксана Маркарова, міністр міністерка, як правильно зараз сказати, фінансів, заявила про те, що Україна без проблем проходить всі ці пікові виплати з іншого боку. Ну щоб вона могла іншого сказати. І одночасно лунають думки, наприклад, уповноважений президента в Кабміні, каже про те, що до речі, Маркарова непоганий експерт, каже Герус, і можливо, вона ми не виключаємо, що вона залишиться міністром фінансів. Я не проти, щоб Маркаро. Це вона добрий міністр фінансів. Нехай, ну, я, я думаю, що було б краще, щоб вона залишилася. Е, тому не маю жодної причини тут сперечатися з паном Геросом. Але е... ж вони хочуть або хотіли нових обличчя. Вони хотіли, Ну добре. Ну Дивіться, нові обличчя це відносне. Да? Найбільш нове обличчя в нас це Уляна Супрун. По, по, по цінностям. Да? Не треба просто показувати нам нове обличчя казати оце от Ігор Юманський він в нас тепер нове обличчя. Раніше він був старим, а зараз нове. Це не треба ставити як от понад усе нове обличчя. Є обличчя, які нормально працювали і працюють. Так, ми в вересні нормально проходимо вже закумульовані всі ці кошти. Зараз те, що нам залишилося на цей рік, це просто для перекриття дефіциту бюджету в грудні аж. Тобто зараз жодних проблем з виплатами вересня, а саме на вересні є пікові виплати, не буде. Ну тобто, все нормально, гроші вже давно є. Ну і про нові обличчя вже назвали чотирьох претендентів на посаду прем'єр-міністра. Щоправда, от невідомо наскільки вони там затверджені, і кажуть, ну можливо, ще є претенденти, але ви про них дізнаєтесь. І тут так можна сказати, ну принаймні, журналісти, журналісти здиванням бачили Коболєва або Вітренка. І от тут цікаве питання виникає, тому що Коболів Вітренка ну зовсім не нові обличчя. І репутація, зважаючи там на ті величезні зарплати, в суспільстві там не надто позитивні щодо них. Дивіться, в бізнес-середовищі в інвестиційному в них дуже добра репутація, тому тут нема проблем. І насправді всі ці шість людей, які називалися: перша п'ятірка, а потім Гончарук додався. Вони всі на світлій стороні. Ну тобто, будь-яка з цих людей, будь-який з цих людей. Там гендерної рівності немає, <наватими> тому то це завжди чоловіки. Будь-який з цих людей буде добрим прем'єр-міністром. Особливо він буде добрим, якщо дозволити йому формувати уряд. Бо можна просто поставити першу особу, а далі напхати йому туди, туди людей від Коломойського, від Ахметова і казати, от керуй, технократичний уряд такий у нас. Оце, звісно, буде погано. Але якщо... я думаю, що якщо будь-якому з цих шести людей, які зараз називаються, дати можливість самим сформувати уряд, це може бути найкращий уряд в історії України. Але чи дадуть їм таку можливість? Тут є сумніви. А хто може надати? Сам Зеленський? Це залежить від Зеленського. Ну, Зараз, дивіться, я не знаю, там, скільки людей в фракції контролює у нього Коломойський, скільки контролює Ваков, чи скільки купить зараз Ахметов. Але базово, політично. Або Медведчук, наприклад. або Медвечук, так. так. Бо він, здається, найбільше зараз так. прайси виставляє. Е, ну, це зрозуміло, да? Приходять весільні фотографи, чому мені. Е, Формально зараз за все відповідає Зеленський. Ну тому і що... от в цьому питання, тому що е, ми ж розуміємо, що ну тобто для нас, можливо, з вами важливо, бо ми фахівці в цій сфері. Ну в лапках я там про себе кажу, фахівці в лапках. Тобто, ми можемо це обговорювати, і можливо, е, ми знаємо репутацію цих людей або можемо прогнозувати, як вони будуть діяти. А для людей, в принципі, які на вулиці їм не важливо прізвище. їм головне, щоб в кишені були гроші, і за ці гроші можна було б в магазині щось купити, все одно відповідальність вони поклали на зеленського і. Партію. Так, зараз вся відповідальність на ньому. І це результат виборів. і Він має кредит довіри і він має його реалізовувати не не, на що, не просто так, а на реформ. Бо в чому перевага Зеленського? Він може продати будь-яку реформу. Зараз. Найближчі півроку, там 9 місяців, будь-яка реформа, яка дуже довго десь там буксувала, може бути продана від, одною віддяжкою в Інстаграмі. От він має це робити. Це його зараз. Карма, задачі і так далі. Якщо він бажає війти, а не потрапити в історію, він має зараз. не вляпатися, не вляпатися, вляпатися да. ну, можна, да, можна вляпатися, можна війти. От він має реалізовувати ці реформи, він має для цього можливість, він має зараз кредит довіри. Я, що... Він має зараз обрати насправді в нього такий вибір або зрадити країну, або зрадити виборців. Бо його виборці бажали щоб він знизив тарифи. А для країни це смерті подібне. Він має робити реформи, структурні реформи, навіть якщо його виборці, якщо б в них спитали за день до виборів, якщо людина буде це робити ні, ніколи, навіть якщо вони так думають. В нього є задача. В Україні немає нічого нового. Ми маємо просто повторити те, що робила Польща. Нічого нового, просто зробити це разом, да, як вони кажуть. І це його така кармічна відповідальність зараз. Продовжуємо нашу розмову. Нагадаю, що у нас студії Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Після реклами і новин зустрінемося знову. Піввечір на радіо НВ. 16 години 42 хвилини. Ви слухаєте Радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. Нагадаю, що у нас в студії гість Сергій Фурса. Він інвестиційний банкір. Також можете ставити свої запитання або телефоном, або в вайбері, телефон 044 237 03.53. Вартість дзвінка згідно з тарифом вашого оператора, або вайбер 067, 670-2057. Якщо казати про уряд, це буде переважно. Ну тобто, ми зараз не можемо називати там Хто буде прем'єр-міністром, тому що це ну знають, мабуть, тільки там. В команді Зеленського а хто які посади може зайняти там ключові? Ну Міністр фінансів, можливо, залишиться Маркарова, можливо, і ні. А, тобто, це буде все переважно з команди Зеленського, а з іншого боку, там є брак кадрів. Є брак кадрів, і головне, щоб ці кадри йому не надали. Його... Давні друзі, так, бо у певних людей є дуже багато кадрів. У Коломойському. У Коломойському, наприклад, да, у ну, Коломойського. Там кадрів просто завались. і Якщо він буде надавати, то це закінчиться все дуже погано. А от взагалі цікава історія, зважаючи на інтерв'ю цього олігарха, який він надає, особливо російським медіа РБК, от таке враження складається про намі в мене, що він постійно хоче показати. Ну, певна так, така маніпуляція відбувається, що, мовляв, Та, я не, ні, я не фінансував. Натомість він показує, що все одно він певний вплив на президента Зеленського має. А Зеленський навпаки каже: Ні, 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 ми з Коломойським взагалі не спілкуємося, він не має на мене впливу. Ну, немає, але Богдана призначили. А, і ми бачимо зараз постійне рішення судів, які просто по, там потоком йдуть і допомагають Коломойському. І це дуже тривожно. Я не знаю, можна це знаєте, такий тимчасовий період безладдя, поки влади немає, і він може вирішити все що завгодно. А от зараз Зеленський прийде, розставить своїх людей і наведе да порядок. А може і ні. А може це не випадково. що Після того, як президентські вибори виграв Зеленський, Коломойський отримав такі переваги в українському судах, особливо в цьому адміністративному окружному. А ви не пропускаєте, що в самих судах вони самі можуть знаєте, як в фільмі весілля в милини всі, коли знову влада змінилася, тобто будьонівку знімає щось надягає. Тобто, самі суди і судді діють просто ситуативно, влада змінилася. О, будемо до речі, судити на користь цих можливо, але я це не називаю такою ситуацію безвладдя. Коли вони орієнтуються на те, хто більше там заплатить зараз. Ну, добре, але треба якось з цим щось діяти, так? бо реакції жодної від президента на все це немає, на жодне таке вопіюще так, судове рішення, яке надає. Фінансові переваги Коломойського немає, але ми бачимо а як... мало б бути, а мало б бути. Я думаю, ну дивіться з іншого Та... боку, чи має президент коментувати рішення суддів в Україні? Має, <зас> бо поки не відбулася судова реформа, і всі розуміють, що це за суди. І після того як президент продавив своє рішення конституційному суді, він же не може говорити, що він не впливає на українські суди. Мо, ну, Виграв, виграв. Причому, де Юра не може так сказати. Де, давайте про де-факто, де-факто да? де може. Ми ж зараз про де-факто говоримо, так? чи впливає там Коломойський, чи не впливає. От де-факто він би мав щось діяти. він нічого не діє. І це якось викликає підозру, що Ігор Валерійович не просто так говорить такі речі. І йому не просто нема чого робити, тому він роздає інтерв'ю і намагається показати, як, який він впливовий. Єдина людина, яка може показати, що Коломойський не є впливовим, це Зеленський. Він має це показати. Інакше всі мають ну, природні процеси, будуть думати, що він впливовий. Це означає, що незабаром нова влада а, скаже про те, що так: починаємо знову судову реформу, яка, власне, її реформували, реформували, не дореформували. А, чи може це означати і реформу, і старих нових антикорупційних органів? Е, ну, дивіться, по-перше, судова реформа вона потрібна, так. І потрібно вигнати вигнати нарешті холодницького звідти з САПу. Ну всі вже давно публічно про це проговорили, навіть американці публічно про це говорили. Тому судова реформа так потрібна. Зеленський, наприклад, має просто розігнати це окружний адміністративний суд, бо він має бути розігнаний, здається, два роки тому. Ну просто виконай свої конституційне зобов'язання і розганіть це. Карфаген має да, бути да ну ти, люди, які там є. Ну це ж не вігласно, це кошмар. Це всі бачать, а вони вже нічого не, не від кого не ховаються. Знаєте, така останні дні помпеї. Да? Люди, о, давай заробляти, поки, мож, поки є можливість. Тому Зеленський має це зробити принаймні. Е, всі інші речі, судова реформа потрібна, питання, хто її буде впроваджувати. Бо той список, знову ж таки, який вчора біг у свиклав, там, де. Купа людей, друзі, друзів Портнова і так далі, і друзі, друзів Богдана, і це не ті люди, які можна довіряти робити судову реформу. То те, як робилася по антикорупційному суду, коли були е, іноземці, які контролювали це все, які не пов'язані в наші всі рішала ці схеми. Які допомагають громадянському суспільству фільтрувати і не пропускають людей, які недоброчесні, Я думаю, що це має взятися за основу для того, щоб зробити судову реформу. Вона потрібна. Ми зараз входимо як ну не ми, а український парламент, який починає працювати і відразу розпочинається бюджетний процес. Ми прекрасно розуміємо, що мабуть проект бюджету буде готувати ще це міністерство фінансів, і якось а виконувати доведеться наступному уряду, який буде сформований. В цьому є небезпека чи все буде, буде, буде до я думаю, що ми набагато уваги приділяємо бюджету. Бюджет, бюджет це просто коштор, це розподіл коштів. Ми завжди дуже багато про це говоримо. Це дійсно дуже важливо завжди було для депутатів, які вибивали там. собі хотілки, так звані, хотілки, та. да. Але загалом для країни ну, прийняли, і прийняли це кошторис. Це не відображає там, стан економіки. Ну або це просто результат роботи економіки. Тому від парламенту, скоріше від уряду треба робити щось, щоб економіка працювала краще, щоб е швидше е зростала економіка, ніж там фокусуватися на бюджеті, як вони бідники зроблять. Тим більше, що ви розумієте, що там може прийти міністр, може піти там міністр, може якісь зами прийти. А готують та, бюджет не не ці люди, готують люди, які відсохи там. Вони там були, вони там будуть, і вони не зміняться. Тобто команда, ну тобто, може помінятися верхівка, а натомість, так, да, ті, хто працює, там же що таке бюджет? Це така купа сторін. Ну, тобто, це дуже об'ємний документ, дуже багатьох розрахунків. Там сидять спеціально навчені люди. Не дуже багато людей в цій країні взагалі розуміють, що там і як там відбувається. Тому вони були, а багато вони... хто цим користується. Да, що ми... не розуміють. Да, да. Але просто це не те, що прийде там новий міністр, і ой, буде бюджет по-іншому робитись. Якщо казати про курс валют, от якраз ми спостерігали приблизно кілька, ну вже місяць, мабуть, спостерігаємо таке зниження е, курсу долара і євро, зміцнення гривні. Ми з одного боку, ну тобто така, знаєте, почалася о там е, курс змін, курс змінився, тобто зараз е, долар дешевше, і якась така дивна традиція, так по скільки у нас там доларів потрібно все швидко швидко продати. Тобто, от коли починає навпаки зростати курс, потрібно купувати. От що От така традиція українська. Що буде далі з курсом гривні? Ну, дивіться, насправді нічого там екстремального не відбувається. Ну, копійки, але приємно. Приємно, приємно люди. але ми бачили це вже три роки поспіль. Сезонність. Сезонність, яка підсилена тим, що іноземці купують державні ціні папери, номіновані в гривні. Їх давно тут не було. Це було, коли вони купують, це нормально, коли їх немає, це ненормально. А от цього року зайшло вже більше, там, ніж 3,5 мільярди доларів. Це в плюс, звісно, зіграло для гривні. І найбільший за, за цей стрибок до 25 рівно був на минулому тижні, коли дуже вдалий аукціон Мінфіна, коли там 500 мільйонів доларів зайшло за кілька днів, за два дні. Ну і це, звісно, продавило курс. Загалом ніхто не відміняє сезонність. Ми не знаємо, скільки ще будуть цих іноземців заходити. Потенційно може бути дуже багато, але це залежить від дуже багатьох факторів. І плюс зараз, я думаю, що домовилися, і Мінфін і Нацбанк, Мінфін обмежує. Об'єми розміщення для того, щоб не було цих коливань. Тому сезонність ми побачимо, гривня буде так чи інакше слабшати в, другі, в другому півріччі. Вона зробить кожен рік. Це нормальна українська сезонність. Але це результати цього року будуть, напевно, кращі ніж всі очікували стосовно курсу, стосовно курсу на кінець року. Ну, які закладали в бюджеті в, також. А в бюджеті от насправді три роки вже закладають, не зрозуміло що. Вони потім кажуть, ай, Нацбанк винен. А хто рахував той курс? Хтось з економіки, хто не зрозуміло. Цей курс вже три роки не відповідає реалі, а вони все рівно продовжують це закладати. Тому я не думаю, що тут дуже коректно апелювати до національного банку. Це десь десь треба всередині розібратися. Хто ж там його робить цей курс? Ну і про обіцянки ще от один з кандидатів на посаду прем'єр-міністра Олексій Гончарук, заступник Андрія Богдана. Він обіцяв бізнесу кредити під 12-13% річних. Наскільки ну, це реально? Ну давайте. Ніхто ж не зробить кредит 12-13. Просто так. Це результат. Якщо ви зробите структурні реформи, якщо ви зробите судову реформу, бо за чому зараз банки не кредитують? Бо, бан... бо їм кредити не повертають. Ви взяли в банку 100 мільйонів, прийшли, дали судді 10, все, ви нічого не винні банку. Для вас добра угода, для суддів чудова угода, для банка не дуже. І це стримує банки від кредитування. В них там половина кредитного портфелю зависла не платежів. І не тому, що немає грошей, а дуже часто тому, що не бажають платити. І щоб зменшити ці ставки, треба захищати, захищати права кредиторів, треба робити судову реформу. І тоді цілком можливо. Тим більше, що Національний банк зараз знижує ставку, він продовжує знижувати, він буде знижувати цю, якщо там нічого Обіцяє не стане. навіть до восьми. Да, і за рік вона має бути десь там в районі восьми. Тому цілком можливо при тому, що буде судова реформа. І ця реформа буде працювати. Да? Ну, і система правоохоронних органів, коли ну, нарешті да, да, у спецслужб заберуть оцю, е, можливість впливати на бізнес і розглядається. Ну, це саме інше. служба фінансових розслідувань. Да. Це і тоді, можливо, 12-13. Просто так ви не можете прийти і сказати: Давай, Нацбанк, не друкуємо багато грошей, роздамо банків і всім роздамо. Це все веде завжди до девальвації інфляції. Теоретично можливо, але дуже боляче. От, до речі, цікаві запитання, почали надходити у Вайбері. Ну, точніше, вони були. Будь ласка, запитайте у пана Фурса, якщо купляти валюту з метою довгострокового збереження коштів, банки і кріпта йдуть лісом, то долар чи євро <с. про різні кошики та облігації знаємо. Долар чи євро? Ну, давайте так. Ніхто в світі не вам не дасть прогноз долар чи євро. Тим більше, сидячи на Подолі в студії в Києві. Я не хочу претендувати, що є десь банки прогнозуються, глобальні банки, вони дуже часто помиляються. Тому, якщо ви бажаєте долар євро, диверсифікуйте просто. 50 на 50. Ну, якщо, якщо тільки долар євро, так, 50 на 50. Ще є питання: здорові глусти закону економіки. Мені кажуть, що середня вартість послуг, наприклад, перукаря. А в Україні не може дорівнювати вартості таких послуг в ЄС, але наскільки я розумію, гість користується іншими законами і глуздом. Так вона і не дорівнює. В, ви знаєте, дуже часто сюди, наприклад, приїздять в стоматологів. Медичний бізнес, так, да, дуже да, зараз. І перукарі в нас набагато дешевше, ніж вони в Європі. Набагато дешевше. Тому працюють закони економіки. Я взагалі здивуванням нещодавно познайомився з перукарем. Американцем, який приїхав сюди, але він власне навчає українських перукарів. Я був здивований, тому що я розумію, що мабуть у них перукарі більше заробляють, чим у нас. <тас> Ви знаєте, от тут доречно до речі буде індекс Бігмака. Про що каже індекс Бігмака? Про те, що в нас найдешевші у світі Бігмаки. От і все. В нас дійсно дуже дешево, порівняльно з Європою і зі Штатами. По деяким товарам, ні, бо, наприклад, вони підтримують в Європі свій сільськогосподарський виробника і тому там все дешево. Але вони платять двічі за той агірок, да, Спочатку на базарі, коли купили, чи де вони там його купляють, а другий раз, коли дотації платять, тому хто виробляє той агірок. Тому формально в магазині дешевше. Але загалом в нас послуги все дуже дешево порівняно з Європою. Ну і Сцивілізованим, якщо що отримати. Таким чином ми є привабливими для іноземців. Да, саме тому інозенців. сфера потох, саме тому український Лас-Вегас. Бо тут це буде працювати. Ми бачимо, от, як запустили лоукостери, і дуже багато там британців вже п'ють по п'ятницям, по суботам в Києві і так далі. Бо тут дешево, вони сюди прилітають. Тут є ще питання про. Е що про землю, Якою він бачить Україну, тобто ви країною агрохолдингів чи країною малих і середніх фермерів? Дякую, Григорій. Дивіться, є місце і для агрокампаній, і для малих і середніх фермерів. Вони займаються різними сегментами агровиробництва. Не треба підтримати чи одних, чи інших. Зараз і тим, і тим дуже добре. Зараз вони після кожного сезону собі паренжероворо купляють. Не треба комусь допомагати. Просто фермери займають будуть працювати в сегменті, до яких агробізнесу немає діла. А до пшениці не буде діло українського фермера бо йому набагато більш рентабельно вирощувати якусь ягоду. Дякую вам дуже. Будемо закінчувати. Нагадаю, що у нас в студії був Сергій Фурса. Він інвестиційний банкір. В цілому поговорили і про курс, і про майбутній уряд, і про нові економічні ініціативи. Для вас працював я. Мене звати Михайло Шаманов. Далі слухайте Дмитра Тузова. Ми з вами зустрінемось завтра. Гарного всім вечора.